Луцьку п'яний водій в'їхав в електроопору. ДТП трапилось на одній із вулиць міста. Прибувши на місце події, поліцейські виявили водія автомобіля Mazda, який не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки і в'їхав в електроопору. На місце події викликали медиків, однак водій від шпиталізації відмовився. До того ж, у 67-річного керманича поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці події показав результат в 1,62 проміле, що у 8 разів перевищує допустиму норму. На водія склали два адмінпротоколи.